Доброго дня, наші любі дітки! Сьогодні в нас малюнок з осінніми жолудями. Розміщаємо їх в центрі листочка А4. Намічаємо гілку дерева, на якій ростуть наші жолуді. Малюємо капелюшки наших горішків у вигляді овалу. Малюємо на півовал, це буде наш горішок. Надаємо їм правильну форму. Тепер домальовуємо капелюшки у верхній частині кожного жолуді. Текстуру наших капелюшків створюємо за допомогою дугоподібних ліній. Намічаємо лінії для побудови майбутніх листочків. Малюємо гарний листочок з дугоподібним контуром. І додаємо лінії прожилок. За допомогою ліній створюємо фактуру нашого дерева. Намічаємо лінії для побудови наступного нашого листочка та створюємо контур. На задньому фоні додаємо ще 3 листочка. Починаємо працювати фарбами. Колір жолудя у нас світло-коричневий. Щоб створити та показати наше світло на жолуді, ми додаємо жовтий. На другому жолуді повторюємо так само. Використовуємо світло-коричневий. Використовуємо темно-коричневий колір для затемнення жолудів та створення об'єму за рахунок темного кольору. Для капелюшка ми використовуємо темно-коричневий колір.
Для створення об'єму ми залишаємо місце для плік. Набираємо водичку на нашу кісточку та розмиваємо контур нашого пліку. Так само і з наступним. Залишаємо місце для нашого пліка і повністю зафарбовуємо темно-коричневим. Вимиваємо кісточку та звичайною водичкою розмиваємо контур. Набираємо на кісточку світло-коричневий колір та профарбовуємо центр нашого дерева. Потім набираємо темно-коричневий колір та проходимо по краю нашої гілочки. Вимиваємо добре кісточку та набираємо помаранчевий колір та розфарбовуємо наш один місточок. Створимо наші листочки різнокольорові в осінніх кольорах. Це у нас помаранчевий, зелений, червоний та жовтий. Наступний листочок у нас буде червоного кольору. І останні два листочка у нас буде жовтого кольору, тож набираємо фарбний пензель та розфарбовуємо. Додаємо лінію жилок коричневим кольором. В результаті у нас виходить дуже красивий малюнок жовті. Така ілюстрація навіює нам осінній настрій. Дякую всім за увагу, гарного творчого настрою!